6 серпня Бердичівський міський голова Василь Мазур скликав чергове засідання членів міськвиконкому. Цього разу розглядалися лише поточні питання. У місті зареєстровано нове об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Квартири, що були закуплені мешканцям аварійного будинку по вулиці Свердлова 1/2, передали на баланс ЖЕКів, а також видали людям дозволи будувати на приватизованих ними земельних ділянках. Окрім того, гарну новину повідомила головний лікар центральної міської лікарні Лариса Бабікова. Незабаром на території лікарняного закладу у приміщенні відділення медичних послуг буде створено лабораторію «Малікс-Мед». Це значно покращить якість медичних послуг, які надають лікарі Бердичева, запевнила Лариса Бабікова. Також на засіданні міськвиконкому із доповіддю про стан злочинності виступив начальник Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ Юрій Олефір. Важких злочинів мало, а от квартирні крадіжки почастішали, зауважив він. Закінчилося засідання на приємній ноті. Василь Мазур від імені усіх членів виконкому привітав із ювілеєм почесного громадянина міста Бердичева Михайла Юр'єва, який усе своє трудове життя присвятив заводу «Прогрес». Нинішній директор підприємства Ігор Щісняк пообіцяв, що обов'язково передасть квіти та побажання здоров'я шанованому ювіляру.